27 вагонів з 182 затриманих на закарпатському кордоні належить Львівському лісовому господарству. Ця організація чи не найперша подала до суду на закарпатську митницю ДФС. За коментарем з приводу винесеної постанови ми звернулися до Львівського лісового господарства. Заступник директора Львівського обласного лісового та мисливського господарства пояснює, що та деревина, яку затримали митники, експортується як залишкова, тобто повної реалізації її на території Львівської області вона не мала, тому відправляється за кордон. Порядок реалізації деревини він визначений дуже чітко існуючими сьогоднішніми нормами. Тобто, перше, ми виставляємо все на аукціонні торги. Деревина, яка продається на аукціонних торгах, вона нікуди не йде, окрім того, хто її придбав. Ця деревина, яка залишається непридбана, лісгоспи, лісові господарства мають право її продавати будь-кому для того, щоб її реалізувати. Проблеми почалися у травні після розпорядження голови Закарпатської ОДА, що через західний кордон України дрова можуть переправлятися виключно метрової довжини і розколоті. Митниця зразу після виходу цього розпорядження зупинила всі вагони. Власне, ми чекали довго, десь приблизно до 5 липня ми подали в суд. Тому що оці всі зупинки, вони не були, скажімо, обґрунтовані чимось. Не викликали наших спеціалістів, не представляли нам ніяких доводів, чому вони зупинні. Просто заберіть вагони. Оце все, що нам просилалося в лісгоспі нашій, це просто прохання забрати вагони. Лише після 5 липня, тобто як тільки організація подала до суду, закарпатська митниця ДФС почала робити те, що мала протягом 30 днів з часу прибуття вагонів з лісопродукцією на кордон. Тобто вагони почалися йти під розвантаження, провірятися, чи там є ділова деревина, чи нема ділової деревини. Почали зважуватися, ну якісь там маніпуляції йшли. Суть не в тому, митниця має право це робити. Ми ж не оскаржуємо тих дій, які були після 5 липня. Так? Ми оскаржуємо ті дії, які не проводились на протязі червня місяця. Зовсім ніяких дій. Тобто вагони тупо стояли. І коли взяти, і всей наш позов, він якраз базується на тому, що митниця на протязі півтора місяця бездіяла. Така бездіяльність коштувала лісовому господарству декілька мільйонів гривень, адже іноземні партнери своєї деревини так і не дочекалися. Відповідно, покупців державне підприємство втратило. Звичайно, що вже є декілька судових позовів проти організації з боку закордонних компаній, адже від неотриманої продукції іноземці також зазнали збитків. Ділові зв'язки, які нароблялися протягом 10-15 років, та ділова репутація ДП «Львівське лісове господарство» похитнулася. Минулого тижня Львівський окружний адміністративний суд виніс постанову про визнання протиправною бездіяльність закарпатської митниці ДФС. Суд, за словами пана Юрія, тривав довго. Деталі експертиз, подані закарпатською митницею ДФС, були розглянуті і враховані. Також суд взяв до відома те, що всі необхідні процедури на кордоні здійснювалися у невстановлений термін з порушенням правил огляду вагонів, а деякі експертні висновки, за словами заступника директора, були сфальсифіковані. Значна частина вагонів була провірена без присутності наших спеціалістів. Відповідна стаття Митного кодексу гласить, що додатковий огляд чи переогляд вагонів, товарів повинен проходити в присутності декларанта, тобто в присутності того, хто експортує. Проводилося багато оглядів без присутності наших спеціалістів. Ні в одному акті цього перегляду не засвідчено, що там йшла контрабанда, що там йшла деревина, яка не дозволяється до вивозу. Ні в одному. Ще смішніше, що дали акти зважування вагонів, які технічно не можна зважити. Тобто залізниця дала листа, в справах суду він є, що вагони певної категорії, це так звані лісовози, на львівській залізниці зважити технічно неможливо. Засідань суду було декілька. На деяких бував автор розпорядження про заборону вивозу деревини Геннадій Москаль. Найголовніше, до чого апелював голова Закарпатської ОДА і чим мотивував свої дії, це те, що нібито тих іноземних компаній, які купують українську деревину, не існує. І коли ми прикликали на чергове засідання директора фірми, власника фірми, і коли він побачив, що це його звинувачення безпідставне, він більше на суди не ходив. Врахувавши всі свідчення та деталі експертиз, суд виніс постанову, якою передбачено наступне. Визнати протиправною бездіяльність закарпатської митниці щодо затримки вагонів. Другий пункт – це є зобов'язати закарпатську митницю
завершити митні формальності, тобто замитнити вантаж, який стоїть в вагонах. Ну і третє – це стягнути митні збори з самої митниці на користь позивачів, на користь наших лісових господарств. Тепер у Закарпатської митниці ДФС є термін на подачу апеляції до винесеної постанови. А вона, переконаний заступник директора Львівського обласного лісового та мисливського господарства, обов'язково буде. Тому ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій і інформуватимемо про рішення суду по цій справі.